Сьогодні рівно за 3 дні до Великодня важливий день Страсного тижня для православних християн – Чистий четвер. Так його називають у народі, оскільки перед святом Воскресіння Христового прийнято очищати душу молитвами, а тіло – водою. У цей день треба наводити лад і в будинку, а вже потім здавати до приготування пасок. Аби додати креативу святковому кулічу, майстрині радять творчо підійти до оздоблення Великоднього кошика. Для цього потрібно небагато – підручні матеріали та свіжі ідеї. Як задекорувати святковий кошик, дивіться далі. Для того, щоб зготовити пасхальні корзинки, які ми зараз будемо робити, нам понадобиться іскусственні цвіти, потім декор, який у нас тут представлений, це пасхальні яйця. Може бути, ми це доповнимо якимись фігурками, птичками, да? Цвіти і іскусственна зелень. Озброїлася клейовим пістолетом та яскравими декоративними дрібничками і готова до оздоблення пасхального кошика. 9-річна Кароліна переконана, пасхальні кошики мають бути не тільки місткими, а й дарувати естетичне задоволення. Я декорую корзину, щоб туди поставити паски і піти з мамою в церковь. Маленька Віка, аби прикрасити пасхальний кошик, підключила фантазію та зробила композицію в улюблених кольорах. Я вибрала жовтий і розовий, тому що вони, мені кажуть, більше весінні. Найскладніше у декоруванні, переконана майстриня Вікторія Ісайко, не переборщити. Щоб готова композиція була і лаконічною, і стильною. Що цікаво для дітей, як мені кажеться, то це можливість виразити творчество вольне. Тобто вони тут не обмежені абсолютно ніякими рамками, багато є матеріалів, вони можуть вибрати. Я допомагаю составити правильно, красиву композицію. Організаторка майстер-класу Ольга Паук каже, пасхальним декором в Україні почали займатися віднедавна. І цей напрямок поступово набирає обертів. Діти після майстер-класу виходять завжди довольні. І дуже часто вони повертаються і просять повторити такий же майстер-клас, оскільки вот первое изделие, которое они делают, да, они хотят оставить себе, а потом еще приходят и делают на подарок своим близким и родным. Бабушкам, дедушкам, сестрам, подружкам. Оздобити великодній кошик до снаги не тільки дітям, а й дорослим. Вартість такого заняття у студії – 500 гривень. Та можна зекономити, якщо давати волю фантазії вдома. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».